Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Дивимося спочатку коротко про головне. Із 454 зареєстрованих на ЗНО з фізики на Тернопільщині не прийшли 70 абітурієнтів. До Тернополя привезли перший комунальний низькопідлоговий автобус марки МАН. У бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» репрезентували книгу «Степан Данилишин, художник театру. Посмертна сповідь». Жителі Малого Ходачкова з'ясовують, чи законно приватизована земля у їхньому селі. Сьогодні на території області спеціалісти Служби безпеки України розпочали проводити планові антитерористичні навчання, які триватимуть до 13 червня. Про це повідомляє прес-секретар управління СБУ в Тернопільській області Петро Королюк. Навчання відбуваються на кількох локаціях. Бійцям створили умови, наближені до реального середовища у зоні бойових дій. Військові використовують необхідну спецтехніку. Це роблять під наглядом працівників правоохоронних органів. На територіях, де відбуваються відпрацювання, може бути тимчасово введений особливий режим пересування людей і транспортних засобів. Жителі Малого Ходачкова не погоджуються із приватизацією земельних ділянок на їхній території. Сьогодні вони звернулися до районного відділу внутрішніх справ та до обласного управління Держгеокадастру дізнатися, на якому етапі розгляд їхньої справи. 2 квітня селяни подали до обласної прокуратури заяву про незаконні дії сільської та районної влади під час розподілу та приватизації землі. Жителі Малого Ходачкова, Костянтинівки, Тернопільського району, вчора перекривали дорогу у своєму селі, сьогодні приїхали гуртом до Тернополя в головне управління Держкадастру, земельне управління, виясняють питання розподілу, правомірного розподілу земель на своїй території. Ні, то не кримінально, то відповідь Держгеокадастру прийшла. Це є газета, отой участок, але вже з публічної кадастрової карти. Було роздано багато земель, це порядку 120 гектарів, дуже багато є там чужих людей, тобто не жителів нашого села, навіть не атовців. Ми хотіли дізнатися, яким чином вони приватизовують по 2 гектари, а наші люди, які мають городи, які користуються купу років тими землями, не мають можливості оформити право власності на ті землі. Цього року навесні дізналися про те, що город мого батька, Гармаш Срія і інших, тут є багато, 6 чи 7 городів, тут є присутній Андрій Жук, дід, город якого мав дід. Віддано людині Брегін Андрію 1,5 гектара. Ми написали заяву від жителів села в прокуратуру, поделегували учасників АТО і вони ходили писали. Та заява пішла, прокуратура відіслала в Тернопільський районний відділ. 17 квітня вони кликали нас давати пояснення. І до нинішнього дня ми абсолютно нічого не знали, хід ведення слідчих дій. Вчора в нас був такий мирний протест, ну і люди кажуть, а що вони тягнуть, може вони що прикривають? Чомусь мені надали в Гусятинському районі село Лучка, я їм за то вдячний глибоко, що мені дали, а в рідному селі чомусь обминули. Сказали, що немає в нас землі, вибачте, а чомусь з Києва, чи прокуратура, чи міліція, чи хто тут геокадастр, вони мають право дати, бо тому, що вони, мабуть, мають право. Ми зателефонували сільському голові, щоб з'ясувати, яка ситуація із приватизацією земельних ділянок. Все там правомірно, весь цей конфлікт бувшої і теперішньої влади. І вони там ходять, трактують, значить, там страхів ніяких нема, вони десь в свій час зверталися в правоохоронні органи, керували суб'єкт уповноваження. Я обраний народом. У нас є, коли людям давали землю, це ще в 90-х роках, з 93 по 99 рік людям давали одним рішенням і пішли перелік списку. Якщо там людей нема, а до нас приходять, ну це не вина теперішньої влади, це вони десь заурювали, не дали. Люди тепер ходять, вони спихаються все на налік. Ну, цей конфлікт носить такий особистий характер. А на наш канал зателефонувала депутат сільської ради Малого Ходачкова Марія Попів. Вона висловила позицію керівництва села. Ці земельні ділянки є поза межами села. Сільська рада до них ніякого відношення не має. Це вирішує Держземкадастр, головне управління в Тернопільській області. Деякі ділянки
які належать нашим мешканцям, погоджувала окремо сільська рада. До інших земельних ділянок сільська рада не має відношення до цих чужих людей, які є в списку. Жителі Малого Ходачкова, учасники бойових дій в зоні АТО, поставили запитання керівникам обласного управління Держгеокадастру, як відбувається перевірка законності приватизації землі у їхньому селі. Проблема в тому, я вам скажу, в чому проблема, що від 23 березня, коли ми це все почали, пройшло дуже багато часу. На жаль, люди в то не вірять, що вже десь буде правда, і вони доведені до відчаю. Перевірка з питань правомірності надання земельних ділянок станом на даний час триває. Ми здійснимо перевірку щодо надання або відмови надання земельних ділянок згідно переліку, там в районі 500 ділянок, наскільки є. Значить, три інспектори на це задіяно. Наказ, перевірка має бути завершена до 3 липня. Ну, я зразу скажу, що в повному об'ємі, напевно, що це нереально буде зробити. Якщо ви думаєте, що перевірка за перевіркою, вона якось якимось чином вплинула, то все це глибоко помиляється, розумієте? Є багато відповідей, люди вже не вірять. Добре, чому тут немає погоджень сільської ради? Як це? Перше питання, наскільки я розумію, резонансне. І потрібно це зробити чим швидше. Чи можете ви, оскільки в нас перелік земельних ділянок 500, чи можете ви надати нам перелік, які ділянки зробити в першу чергу, і ми це зробимо в першу чергу? Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. До 3 липня в обласному управлінні Держгеокадастру проходитиме перевірка приватизованих земельних ділянок на території Малого Ходачкова. І наші кореспонденти повідомлять про її результати. Із 454 зареєстрованих на ЗНО з фізики на Тернопільщині не прийшли 70 абітурієнтів. Зазначу, тестування проводили у Тернополі на базі загальноосвітніх шкіл номер 9 та номер 27. Більше у сюжеті. З кожним роком на зовнішнє незалежне оцінювання з фізики реєструється усе менше абітурієнтів. І здебільшого це хлопці. З тими, хто уже впорався з тестами, ми зараз і поспілкуємось. Один з пунктів тестування – загальноосвітня школа номер 9 Тернополя. Я складав аудиторію номер 8, там, здається, було тільки двоє чи троє дівчат. Ну, в основному точні науки складають хлопці. Завдання, на мою думку, були трохи складними. І треба було, так скажемо, добре готуватися, аби написати всі, можливо, навіть більше року. Щоб скласти зовнішнє незалежне оцінювання з фізики, Роман Перепелиця приїхав до Тернополя з Бучача. Каже, тестування пройшло спокійно. З собою я мав лише документи і воду без етикетки, і годинник також дозволяли, телефон, і всі зайві речі, їх не дозволяли з собою брати. Лише запрошення, сертифікат і паспорт знов. У нас не з'явилося 3 учні, лише нікого не виганяли. Юрій Фатич з села Великі Вікнини з Барайського району швидко впорався з тестовими завданнями. Я сам готувався вдома. На що знав, то я думаю, на те і склав. Ну, не на більше. Досить багато часу, 180 хвилин, то мені, наприклад, на інших предметах, на мові, математиці, то не вистачало, а на фізики – вполне. Станіслав Косів з Тернополя на тестування з фізики прийшов, бо цей предмет йому буде потрібний для вступу у вищий навчальний заклад. Вдалося мені виконати близько 32 завдань, бо вони були досить важкі, останні задачі. Але в більшості було все на логіку, де можна було логічно додуматись. Самі завдання були не важкі, якщо, звісно, готуватися. Готувався я приблизно десь 2 місяці. Деякі завдання, які я не знав, я просто пропустив, щоб зекономити час на ті завдання, які можна реально зробити. Тетяна Бабій навчалася в Тернопільському вищому професійно-технічному училищі номер 4. Фізика їй потрібна, бо планує вступати на факультет комп'ютерних технологій. Я впоралася з всіма завданнями, тому що фізика – це я її люблю, я ходила із олімпіад на різні, так що я впоралася швидко. За словами Юрія Шайнюка, тестування з фізики, яке тривало 3 години, пройшло без порушень. Результати ЗНО цього предмета оприлюднять 21 червня. Результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть оприлюднені в 2 етапи. В
перший етап до 15 червня з 4 предметів – математики, української мови, літератури, іноземних мов і біології. І 21 червня – з решти предметів, а саме історії України, географії, фізики і хімії. Ці результати тестування будуть надаватися на персональну сторінку учасника тестування, а також, якщо цей предмет був предметом державної підсумкової атестації, то у відповідних відомостях, які можна буде видобути із персональної сторінки навчального закладу. Закладу загальної середньої освіти, чи професійно-технічної, чи вищої освіти, адже учасники, учні та студенти цих навчальних закладів складали державну підсумкову атестацію з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини. Правоохоронцю Олександру Буняку хабар у розмірі 50 тисяч гривень в місяць за захист повій у Тернопільській області пропонувала жінка із Запоріжжя. Як повідомив сьогодні Олександр Буняк, 8 червня вона із двома жінками прибула до Тернополя. На залізничному вокзалі обласного центру їх затримали. Особи встановлено. З потягу дівчат зустріли працівники поліції. До мене на мобільний телефон зателефонувала жінка, яка назвалась Світланою, та запропонувала мені зустрітися на території міста Тернополя. Через деякий час ми зустрілися на ЖД вокзалі у місті Тернополі, де жінка Світлана запропонувала мені неправомірну вигоду в розмірі 50 тисяч гривень за непритягнення останньої до зайняття сутенерськими діями території міста Тернополя. На її пропозицію я сказав, що такі речі мене не цікавлять, значить, але остання сама проявила ініціативу і приїхала в п'ятницю в місто Тернопіль, де працівники внутрішньої безпеки Головного управління національної поліції в Тернопільській області затримали сутенершу та декілька дівчат, які мали надавати сексуальні послуги в Тернопільській області. Правоохоронці встановили, що жінки, які мали працювати у Тернополі, це уродженки Запоріжжя та Дніпра 1985 та 1984 років народження. Співробітниками Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України спільно з працівниками ГУНПР Тернопільській області попереджено організацію злочинної діяльності групи осіб жителів Східної України, які планували займатися сутенерством. Для забезпечення своєї діяльності, значить, організатором вказаної групи було винайнято декілька квартир у місті Тернополі, а також домовлено з водіями про транспортування людей. Жінка, яка хотіла організувати нелегальний бізнес на Тернопільщині 1985 року народження. Хотіла з подругами заробити наданням сексуальних послуг на життя. Тут ціна вища. Жінці оголосили підозру, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Також вирішується питання й про притягнення підозрюваної за сутенерство. Богдан Буденчук, новини. Сьогодні водолази підняли із води тіло жителя Козівського району, яке шукали півтори доби. За словами фахівця рятувально-водолазної служби в області Василя Шуля, чоловік перепливав став у стані алкогольного сп'яніння. У суботу у водоймах Тернопільщини загинуло ще двоє людей. Їхні тіла виявили місцеві жителі. Рощівський, Козівський і Іванівецький райони. Загинуло такі 67-го, 86-го і 93-го років народження. Останнього водолази шукали в Козівському районі, шукали дві доби. Пів першої знайшли на дні, діло підняли з води. В Козівському районі це вони цілий день випивали, а потім рішили перепливти з того. Одні доплили, оглянулись, не замітили, як, на який час, чому так довго шукали водолази, тому що не знали місця де. Півтори доби йшли пошуки. До Тернополя привезли перший комунальний низькопідлоговий автобус марки «МАН».
Транспортний засіб доставили з Угорщини. Автобусу 10 років, працює він на газі. Обійшовся майже у 1 мільйон гривень. Наразі його реєструють. Як повідомив начальник Тернопільелектротрансу Андрій Мастюх, транспорт виїде на маршрут приблизно через тиждень. Зазначу, у лютому цього року на сесії міськради прийняли рішення створити єдину муніципальну транспортну компанію Тернополя. До кінця року мають закупити майже 50 комунальних автобусів. Автобус є 100% низькопідлоговий, призначений для перевезення осіб із обмеженими можливостями, також жіночок з дітьми, з колясками. Є можливість відкриття пандусу, є можливість прищеплення і колясок на ходу, коли він рухається спеціальними пристроями. 100% на газовому паливі, екологічні норми Євро-5+, тобто це порівняно з європейськими нормами на сьогоднішній день, це є мінімальні викиди вуглецю в атмосферу, тобто екологічно безпечний вид транспорту. По своїй можливості пасажироперевезень він має 31 місце для сидячих і загалом 80-90 для загальної кількості перевезення пасажирів. У бібліотеці у музеї «Літературне Тернопілля» репрезентували книгу Степан Данилишин «Художник театру. Посмертна сповідь». Понад 20 років Степан Данилишин працював головним художником Тернопільського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Наша знімальна група побувала на мистецькому заході, присвяченому вшануванню пам'яті митця. Тернопільські мистецтвознавці, котрі свого часу мали нагоду попрацювати чи просто поспілкуватися зі Степаном Данилишином, розповідають. Степан Іванович Данилишин на Тернопільщині, в Тернопільському театрі перший дістав звання заслужений діяч мистецтва, ну тоді УРСР. Але для нас це було величезне щастя. Ми всі були такі щасливі, ми його так радісно вітали, ми були горді, що ми в цьому театрі працюємо разом з ним. Такої доброї душі, такого велета, знаєте, в розумінні не так він був велетом, як мужчина. Знаєте, хлоп такий був красивий, мутний. Але я маю на увазі велета в тому баченні світу і сприйнятті його. Завжди Римма Остимовна Степаненко, режисер театру тоді, ну, а разом вона з ним поставила «Оборону Буш» і багато таких вистав дуже важливих. Вона завжди казала акторам Тернопільського театру, я тоді в цьому театрі грав. Шановні, я вас дуже прошу, подивіться в очі цієї людини, в очі Степана Івановича Данилишина. Там ви побачите весь світ. Це була дуже вагома постать, бо все-таки таку освіту, яку він мав, не було жодного в Тернополі. Він закінчив Ленінградську академію мистецтва. Він дбав за професійний такий рівень художників. Він нас завжди в театр запрошував, ну як, дозволяв нам дітям, і ми в директорську ложу, тому що там на спектаклях мало хто був присутній. І ми з Валею, з моєю однокласницею, з його донькою, сиділи на спектаклях. Оце була велика радість. Це пан Іванович був дуже гарним, милим, добрим, теплою людиною. Книгу про життєвий і творчий шлях Степана Данилишина та фотоальбом з мистецьким доробком художника представила його донька Валентина. Над їх створенням працювала впродовж 5 років. Я не просто писала книгу про батька. Моєю метою було написати посмертну сповідь батька. Сповідь батька, який жив за залізною завісою, і які фактори сприяли становленню його особи. І чому він нам нічого не міг розказати про ті причини, і чому хресна мама мого тата Віра Стецько просвітила мене в плані науковому і дала можливість мені сказати про тата те, що я змогла сказати, користуючись його архівами. Театрально-декораційному мистецтву Степан Данилишин присвятив майже 30 років свого життя. За цей час створив макети та ескізи до понад 150 вистав. Долучився до створення мистецької студії у Тернополі. У 1975 році завдяки його педагогічній діяльності тут створили дитячу школу мистецтв. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.
І на завершення маємо позитивні новини від спортсменів. Наша землячка Ірина Масник здобула перемогу у Кауно-марафон 2018, який відбувся у Литві. Спортсменка обігнала найближчу суперницю з Росії більше, ніж на 5 хвилин. І фінішувала із результатом 2 години 56 хвилин і 12 секунд. Додам, цей марафон відбувся у литовському місті Каунас вшосте. За словами Ірини Масник, це її 7-й марафон і вона перемагала у 5 із них. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня, головне мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. Побачимось!